не розібрався Андрій Борячук. М'яч у Криворізці. О, Задирака отримав скидку. І далі Задирака сам просувається, потрібна йому підтримка, потрібно, аби хтось себе запропонував. Це робить Дебелко біля лицевої лінії, пас. І Кожушко відзначається другим голом у воротах харків'ян. 2-0 на 32-й хвилині зустрічі. Задирака, бо ви з м'ячем. Задирака зіграв у вільну зону. Татарков тут дуже легко якось зовні м'яч отримав. І Татарков виконав уже другу свою результативну передачу у цьому матчі. Футболіст, у якого не було жодної результативної дії до цієї гри, виконує другу буквально за неповний перший тайм. І Задирака теж бере в цьому. Тут Дебелко пасував, не Татарков, вибачаюся. Знову ж таки, дежавю із першим голом, так? Коли пасував з цієї ж зони саме Татарков. Зараз Роман Дебелко, у якого якраз результативні дії вже були. І гол, і пас.